Вам треба не до нас, чесно кажучи. Да. Дайте тоді, давайте ми подивимося. Ось, бачите? Блін, бачите? Бачу, ось на руках. Така 80. А така, є різних кольорів. Коробочка. А мені ж... Тобі? Так ти ж, да, жовта. А ратуша скільки коштує? 80. Є різних кольорів. Синя, червона і синя. Мам, ми прийшли. Через 10 років. Так давай одразу візьмемо і для батьків. Давай порахуємо, скільки я взяла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість я взяла. Це на новорічну? Ну, ж буде батьків тоді, знаєш, вау. Логан класс. Почта тут треба обов'язково. Я ще раз.
Я не буду вас знімати, ви просто скажіть. Треба здалеку дивитися на ці покриті. Ми гати, як генетичніше Птицького, так? Ми бачимо повністю все під... Просто, ну, це книга створена як для дітей, так і для дорослих, так? Дитині буде цікаво почитати, бо це буде багато малюнків, власне, так? І вона буде так з маличкою розуміти, хто такий Крутько, власне, так? Ось скільки це наше все. А дорослим буде, ну, цікаво, власне, бо це треба знати кожному. Це ці книги, дві, це є, насправді, Шептицький, Крутько, це вартує знати. І мати такі для своєї бібліотеки. Хочу посадні прополити, як він працював, як він жив, так, як він, будучи митрополитом, мав свої діяльності, це він святий людина, реально, не знаю, як він сьогодні святий став, але в нього є багато, щоб навчитися, це правда. Ну, скриш карти. Карта світу є. Це карта англійської мови, зокрема виділеною Європою. Дорожуєте, наприклад, світом, побували в якійсь країні, в будь-якій. І можете, наприклад, що вони візьмемо. Ну, для прикладу, хай це буде Білорусі. Побували в Білорусі, стараєте скрич. Чином буде помітно видно, де вже були, а де ще потрібно буде.